Вночі ворог з моря атакував і Одещину. Про це повідомив речник ОВА Сергій Брачук. Загарбники випустили 5 ракет. Нашій протиповітряній обороні вдалося знищити 2. Є прильот у зерносховище. Люди не постраждали. Ворог все-таки вирішив вночі атакувати ракетами нашу область і вдарив з моря. Але наш підрозділ, зенітно-ракетний підрозділ сил протиповітряної оборони, 2 ворожі ракети знищив. Дякуємо, хлопці. На жаль, у Чорному морі продовжує знаходитися 3 ракетоносії ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр», 2 надводних кораблі та 1 підводний човен. Також збільшилось угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, але воно притиснуто до берегів тимчасово окупованого Криму. Там зараз знаходиться близько 15 кораблів та катерів. Ну що ж, на все свій час. Флешмоб крейсера «Москва» ще ніхто не відміняв.